Щоранку Наталя Анатоліївна Фара йде на свою улюблену роботу до управління освіти Чернігівської міської ради. Педагог за фахом, вихователь за покликанням, ця чарівна жінка обіймає посаду начальника відділу виховної роботи та охорони дитинства. Зробити успішну кар'єру на освітянській ниві Наталя Анатоліївна змогла завдяки відданості своїй професії та великій любові до дітей. Найтепліші спогади у своєму житті у Наталії Анатоліївни – про родину. Вона народилася і зростала у затишному батьківському будиночку в рідному Чернігові. Батько, росіянин за походженням, мав величезне почуття гумору. Наталія Анатоліївна прийняла від нього увесь колорит національного гумору і часто може здивувати дотепними жартами. У батьків було нелегке життя. Мама під час Другої світової війни працювала на примусових роботах у Німеччині. Наталія Анатоліївна добре пам'ятає її розповіді про події того часу. Батьки через усе життя змогли пронести кохання одне до одного, і Наталя зростала зігріта батьківською любов'ю. Спочатку навчалася у 15-й, а потім у 6-й школі. Завжди була лідером у класі, любила громадську роботу. Навчання давалося їй легко. Після школи навчалася на факультеті історії та права Чернігівського педагогічного інституту. Після закінчення вузу все її життя пов'язане з виховною роботою. Працювала вихователем у дошкільних закладах, педагогом-організатором. З особливою теплотою розповідає про свою роботу заступником директора з виховної роботи у 35-й школі нового мікрорайону Масани. Наталі Анатоліївні спільно з педагогічним колективом вдалося перетворити школу на справжній осередок культури для жителів мікрорайону. Вже 9 років Наталя Анатоліївна працює у відділі виховної роботи управління освіти міської ради. Говорить, що спочатку сумувала за безпосереднім спілкуванням з дітьми, але ж вирішила для себе, що значно важливіше надавати методичну допомогу для усіх шкіл і ділитися з іншими своїм досвідом. Звичайно, обсяг роботи дуже великий. Це фахівець своєї справи, людина доброзичлива, з почуттям гумору, ерудована, не боїться нового. А у вільні хвилини відпочинку Наталія Анатоліївна разом з чоловіком Михайлом Олексійовичем любить працювати на городі. У них ростуть не тільки всі городні культури, а й декоративні гарбузи. Рясно родять незвичні для нашого регіону кавбузи. А ще є ділянка лікарських трав, яскраво квітуть різноманітні квіти. Кожної осені збирають красиві та смачні опеньки та гливу. Особливо любить Наталя Анатоліївна, коли вся родина збирається разом. Син Андрій, донька Олена з чоловіком Романом та онуками Катрусею і Кузьмою. Наталя Анатоліївна Фара – людина гармонійна. В ній поєднується професіонал, мама, дружина та бабуся і просто чарівна жінка.